покликання почало дуже скоро моє життя, як я ще був молодий, я ще дивився на священика на престолі і думав собі, я би хотів таке бути, як він. Знаєте? І так почало. Приїхав на візитати до нашої парафії наш владика Константин Богачевський. Очевидно, він був туди, був молодий, рухливий, йшов. І все мав розпитання з дітьми, знаєте, хто ти хочеш бути, чи хочеш служити як медсестра, чи той. Я дивився на нього, бо він був такий імпресив, знаєте. І я йому сказав, я хочу бути як так, ти. Ну, сину, я хочу, щоб бути як у мене, перше можу стати священником. Покликання почало на мене мати вплив. Я хотів служити церкві, знаєте. І так ще стало. Я мав різні служіння. Я був парохом у Бристол, Пенсильванія за короткий час. Потім я став парохом у Кемден, Нью-Джерсі. Я був там 3 роки як парохом. І потім владика мене взяв до канцелярії там служити як секретаром. І так я став секретаром. Пізніше призначили мене як економа єпархія, знаєте, щоб поїхати по парафії і провірити книжки, чи священики добре, там добре праці роблять і пишуть так, як має бути. І так провалив своє життя. Я любив будувати. І я просив, щоб наш митрополит збудував дому для старших людей. Знаєте, бо наші вже люди були довший час в Америці, їм було потрібно помешкання. І тоді я старався з містом дістати гроші, щоб збудувати ті помешкання для наших людей старших, щоб приїхати до Філадельфії. І ми там збудували 2 великі апартменти. То один будинок, я думав, 140 апартментів, а другий я забув мати 120 чи щось такого. Знаєте, що ви збудували для наші люди. Бо я хотів, щоб було якнайбільше наші люди при катедрі, бо там туди була пустиня. Знаєте, там було, як називалося, redevelopment, знаєте, і там хати розвивали, і треба знову збудувати, і ми це зробили. Він катедру збудував, і я збудував дому для старших. Ну, я їздив зі Шипим, як він приїхав до Америки, до митрополита, сказав, я не маю часу їхати з ним, то ти йдеш з ним поїхати сюди. То я робив 6 старання, щоб кардинал відвідав всі наші місця тут в Америці і зустрічався. Я мав на голову, ми мали американців, що працював у канцелярії Форда. І я просив, щоб робив старання, щоб наш кардинал відвідав його у своєму бюро у Вашингтоні. І то сталося. Ну, я хотів, щоб наші люди разом співпрацювали, щоб наша налідь була сильна тут і мала впливу на американське політичне життя. Щоб ми сильно себе тримали і щоб наші границі були наші границі, і щоб другий не мав жодної впливу на наші налідь. Бо наш налід є найбільше, сильніше налід в Європі. Без українців Європи не існує.
ми збудували, щоб другі далі скінчили. Щоб вони далі працювали так, як ми. Для добра церкви народу. Без народу церкви нема. Добре працюйте для нашої церкви, для народу, і скінчить справа. Пам'ятайте, що ви всі є українці, і ми працюємо для Української католицької церкви.